Амадзаїку – традиційне мистецтво виготовлення льодяників у вигляді неймовірно реалістичних тварин. Воно відоме у Японії понад 1000 років, та майстрів, які володіють унікальною технологією, майже немає. 26-річний японець Сінрі Тедзука вирішив відродити старовинне мистецтво. Хоча процес виготовлення солодощів досить трудомісткий, майстер виготовляє цукерки вручну з дуже гарячої сировини. Його магазин у центрі Токіо нагадує водночас студію і майстерню, де він створює з карамелі свої шедеври. А ще проводить семінари та майстер-класи і продає свої солодкі скульптури лише за $8. Наші предки розумілися на солодощах.